Який був, з моєї інформації, був чи проданий, чи зданий в оренді певній особі, після якої і почався видобуток копалини. В цьому році, ну, мною також було це, ну, просто природньо я бачив це. Єдине, що я до свого заступника, до старости, ну, запитав, що це, як це. Він сказав, це землі приватної власності, приватизовані фізичних осіб громадян. Тобто, ніхто до сільської ради не звертався щодо, ну, там, виділення якоїсь земельних ділянок чи інше. Ну і, що дивно, також звернень від місцевих жителів щодо цього видобутку не було. Тобто я це бачив, я це знав, про що не вибив. Ми отримали інформацію, що це робиться на приватній власності.